Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Насамперед, в цей весняний день хочу привітати всіх моїх дівчаток, дівочок, жіночок, бабушок, всіх-всіх-всіх хочу привітати з 8 березня. І хоч в нас вже навіть і не святкують його, але ми так звикли, так, що це свято жінок, і тому всі-всіх вітають 8 березня. І я вас вітаю. Будьте завжди красивими, здоровими, щасливими, будьте добрі душою, хай ваші серця наповнюються любов'ю, любов'ю до ближніх, любов'ю до всього живого, до всього-всього. Любіть і будете і ви кохані, і щоб і ви були кохані, і ви кохайте. В общем, всього самого-самого найкращого вам. Всіх святом 8 березня. От, а мене це я тільки щось з Альоною свою балакала, і вона каже, а вона сьогодні до мене приїде на нігтики. І каже, мама, ну це ти щось не вовремя сіла, каже, на голодовку, тому що, каже, як тебе привітати, і каже, навіть шоколадку не можна з'їсти. Ну, так виходить, кажу. Ну, ми не святкуємо, але ж зараз я таки піду, куплю і Альоні, і мамі хоч подаруночки якісь невеличкі куплю. Я вже вам казала, то знімала, коли була в Єві, що мама в мене просила сумочку маленьку. І я там Єві одну продивилась, така непогана. Зараз, мабуть, піду її куплю. І зараз зранку, зараз ранок, тільки 10 хвилин 9, я вже оце зібралася. І в мене оце такий план. Мені треба зараз оце купити подарунки, мені треба зайти в ділікат, там мама замовила продукти, які купить кое-що їм віднести. Потім мені треба з'їздити в лікарню, забрати її, не в лікарню, а в поліклініку, забрати її направлення на стаціонар, їй дали направлення на стаціонар. І зайти тоді до лікаря і домовитися там, з якого дня вона буде лягати в лікарню. В общем, це у мене такий план. І вернутися мені треба до 12-ї години, бо з 12-ї години я працюю. Так що, let's go! Сьогодні на вулиці в нас, так, знаєте, не тепло, 0 градусів, ну, але немає геть вітру. Так гарно. І якраз мені буде сьогодні прогулянка. Тому що коли голодаєш, треба кожний день виходити гуляти. Тому буде в мене сьогодні і прогуляночка. Бо ж люди всі йдуть, так дивляться, думають, ну що вона оце селфі-палкою балакає. Я вже в Єві, зранку ніде нікого немає. Отаку сумочку оце я мамі ось вибрала. Вона така прилічна, жіночна. І вона з коротким ремінцем, і там ще всередині довгий ремінець. Є ще така ось і біжевенька сумочка. Ну, бо ті такі наче стьогані, всі вони більш молодіжні. А ця така наче як жіночна мені. Так, і хочу ще вибрати для Альони якесь масло для кінчиків волосся. О, тут їх всякі різні є, то зараз прочитаю, які, ну, в принципі, є що тут, є Ельсев, є Гліскур і є Сьос. Ось, десь я Сьос тільки що ще бачила. А, ось, Сьос, 195, легкі мікромасла для живлення та блиску. Ось, не знаю, в общем, зараз щось перечитаю, все, з цих трьох щось виберу. А є ще цей гліс, а отже ж, да, гліскур оце є. Зараз подивимося. О, це для сухого та сильно пошкодженого волосся. Зупинилась я на цій Ельсев. Вона йде для всіх типів волосся. І цінні олії марулі та камелії. Інтенсивний блиск, живлення без обтяження. Оце цю візьму для мене. Я вже у батьків була, торбу з продуктами їм віднесла, маму привітала, мама мені назад гроші віддала. Ну, коротше, мене привітала, каже, на собі щось купиш.
на 8 березня, це, знаєте, такий обмін подарунками. Ми кожний наче рік домовляємо, що ніхто нічого дарити не буде. Але я так думаю, ну як же це так? Це ж мама, це ж моя дочка. Ну як так? Не подарити хоч такі невеличкі подаруночки. Ну так і виходить, що ніяк ми не можемо позбутися цієї звички. І я вже тепер йду в поліклініку забрати направлення. Сьогодні ще, бачите, всі сонечко вийшло. Вчора така була погода, така сумрачна, знаєте, цілий день прямо аж темно було. А сьогодні на честь 8 березня і сонечко в нас вийшло. У мене цілий день теж йдуть вітання в Вайбері, мільйон штук, всі клієнтки мене теж вітають. І на вулиці сьогодні, ну просто гарно, чудово просто. Я зайшла тут по дорозі в Делікат і хочу також привітати лікарку, яку папу лікувала, і маму буде лікувати. І думаю, ну так, от чисто, так, знаєте, такий презентик. І взяти отаку, мабуть, і шоколадку. Це Україна такий шоколад гарний робить, дивіться, який. Тут її 200 грам. Шоколад чорний з лісовим горіхом. Таку. Вони різні є. Є з чим там, з мигдалем і родзинками, молочним, можу таку взяти. А є з апельсиновими шматочками. Ну, ні, візьму чорний, молочний він не корисний. Ну, в общем, візьму таку шоколадочку її. Все, всі справи поробила, направлення мами не забрала, з лікарем домовилась, так що з понеділка, максимум вівторок, ну там будемо дивитися по вільних місцях і будемо маму класти теж в лікарню. Ой, який сьогодні чудовий день, просто неймовірний такий от, восьми березневий. І зараз 20 хвилин 11-ї. Так, слава Богу, я все встигла, на 12 в мене клієнтка, тому зараз буду їхати додому. Дуже гарно, таке ласкаве сонечко. Я вже приїхала до себе в район, а тут дивіться, Боже, яка краса. Я спочатку і не зрозуміла, що це воно таке, а це мильні квіти. Подивіться, яка краса, яку красу дівчатка роблять. Це щось неймовірне. Ось такі корзиночки є. Дивіться, яка чудова. 270 гривень. Боже, яка краса. Вони прям як реально, як живі. Ось кецькі корзини. Ось який чудовий букет. І що ними? Тоді купатися можна? Так, да, це жалко. Ага, б'юті набор який. Так, да, це чудові подаруночки. І соль, і кремушки, і цукерочки, і масочки для обличчя. Чудові подаруночки, дуже гарні. І я вам покажу, ось візиточка є, тут є номер телефона. Ось, і якщо ось Юлія, можна телефонувати в інстаграмі, ось є тут посилання, так що можете замовляти, кому таке сподобається. Це мильні квіти. Боже, яка краса. Зараз я щось доці свої виберу і подарую. Вони з бабочками. Це цукерочки. Да, із цукерками. Господі. Аж перехватило голос від краси. Ось такі дитячі ще є. 400 гривень. Ага, да, для діт. Щас куплю. Я їх відкрила вдома. Бо дивіться, яка ця краса. Так? Просто неймовірно. Це для Альонки вибрала, для своєї такий букет. Ну, вони не ароматизовані. Вони взагалі нічим не пахнуть. Взагалі. Але дуже гарні. Як живі. Як живі квіти. Прибігла я додому. Вже початок якраз 12-ї. От. І мені
залишилось тільки підготуватися до роботи і працювати. Зараз ще треба поставити собі якоїсь чи гарячої водички випити, чи кави зробити, чи чаю. Ні, мабуть, вип'ю просто гарячої водички. Хоча, як же доктор Ворошилов дозволяє пити. Ну, він каже, що можна пити все те, що не має калорій. Ну, тобто чай, каву можна пити. Звісно, без цукру, без нічого. І, а більш нічого. Все, зараз зав'яжу, приготую для неї, бо вона сьогодні повинна приїхати до мене на нігтики. О. І буде їй отакий до подаруночка такі квіти. Я вже одну клієнтку відпрацювала, до мене приїхала Альона і мене теж привітала із святом. А воно так пахне, страшне оце. Яцинт, так, да, я знаю, що він. Воно. Воно, оця квітка оця, воно. Пахне, звісно, просто шикарніче. Такими духами. Він мені завжди подобався, цей яцинт. Надаємо йому тут тарелечку. Ой. Ой, у Поля шляпа. Красивий. Такий сиреневий. Альоні сподобалися рози. Вообще, такий супер. От я його поставила в листі. Угу. Так, будемо зараз сідати Альоні ногтики робити. Так, закінчили ми Альоні ногтики робити. Ось такі кошачі глазки зробили, червоненькі. Поїдуть завтра в земельку. Угу. Альона вже моя поїхала додому. А я так думаю, холодно. Ну, якби в хаті не холодно, але проблема, коли на голодовці ти завжди мерзнеш. Тому нагріла гарячої води. І гріюся. І ви знаєте, ще вода гаряча. Шлунок сприймає її як їду і так трошки обманюється, не так їсти хочеться. Ну, я не скажу, що такі у мене сильні там позиви до їди, там, що прямо, то знаєте, як бува, от коли ти їси, да, і от не поїв там і вже хочеться їсти, то прямо аж пече в животі. Тут такого немає. Так, є таке чувство, начебто що з'їв, особливо, як оце телебачення включила, а тут то рецепти якісь, то ще щось, і, звісно, спрацьовує організм. Але ж таких сильних там бажань їсти немає такого. І що хотіла? А, там у мене було запитання. Якщо камні в жовчному, чи можна робити тюбаж, чи не можна робити тюбаж? Я не лікар, але я вам скажу те, що каже доктор Ворошилов. Що таке тюбаж? Тюбаж просто провокує виход жовчі із жовчного міхура. Якби, коли ми їмо, це робить їда. Як тільки ми поїли, на їду жовч виходить із жовчного міхура. А якщо ми не їмо, то вона й не виходить. Якби це ж не те, що воно там буде вам гнати ті камні чи ще щось. Воно просто провокує виход жовчі із жовчного міхура. Ну, це каже так він. Взагалі, ви знаєте, я просто в шоці від оцих коментарів. Наприклад, ви що? Жовч – це соляна кислота, і це провокує рак? Ні. Соляна кислота у нас в шлунку, і вона там завжди. Завжди. Тому що соляна кислота перетравлює нашу їду. А жовч в цьому просто допомагає, і вона, нічого тут такого нема. На голодний шлунок соляна кислота, та вона нас там завжди. Хоч на голодний, хоч не на голодний. Божечки, люди добрі.
Це моя справа. Це моя справа, що мені робити. Там вже пишуть, от ви прошлий раз голодали, синяки під очима, вам стало погано. Так може всяке бути. Всяке може бути. Це голодування. Тиждень без їди. На одній воді. Всяке може бути. Але прошлий раз я робила це не в той час, скажімо так. Чому? Тому що я тоді приїхала тільки після східниці. В мені ще грала вода. І я надумала сісти на голодування. Так не можна. От, так теж не можна. Ну, це вже зрозуміла потім. А те, що слабість, я не могла піднятися на п'ятий поверх. Ну, звісно, після п'ятого дня слабість дуже сильна. Тому що організм економить всі свої енергію. Енергію оцю. Для того, щоб була енергія для життєдіяльності організму. Він економить. Всьому цьому є медичне якби пояснення. От. Навіть таке питання задавали теж доктору Ворошилову. А він каже, може падати тиск, цукор чи тиск, щось там може падати. Він каже, зробіть пару віджимань там, чи пару просідань, і все у вас буде в порядку. Організм тоді зрозуміє, що вам треба дати більше енергії, і все буде нормально, енергія піде. Тому це не значить, що якщо вам погано, вас треба заставляти собі ходити, там, гуляти треба для цього. Ну, а як ви думали? Це не один день проголодувати. Це один день, да, це нічого, два дні. Взагалі він каже, що три дні – це взагалі не голодування. Лікувальний ефект тільки починається з четвертого дня, коли організм переходить на кетонове харчування, на жирове харчування. Тільки тоді починається щось відбувається в організмі. А три дні – це так. Перетравлювання залишків того, що ще залишилося в кишківнику. Ой, ну коротше, всі спеціалісти такі страшне. Я вам колись вже казала, що я перед тим, як щось робити, так, і я це вивчаю, це питання. Чи аби щось мене цікавить. Я передивляюся кучу відео, я читаю відгуки, я читаю кучу інформації, тільки потім я вже це або роблю, або не роблю. От. Тим більше, я вже по цій методиці голодувала, я вам казала, я вже раз 15 голодувала по цій методиці. І завжди все добре, нормально все. Ой. Так що, не надо мене тут лякати тим, що от у мене сестра чистилася клізмами. Ну, звісно, якщо вона їла і робила клізми, то це не чистка. І всяке може бути. Все ж треба робити з умом і правильно. Тому я ж нікого не призиваю, щоб ви це робили. Це роблю я для себе. Я знаю свої відчуття. Як мені після цього? Я сьогодні ходила, та я літаю. Я літаю тому, наскільки легкість така в усьому організмі, дуже гарно. Я люблю відчуття свої на голоді. Так, якщо там стає мені щось, я відчуваю по собі щось не те, я починаю вихід з голодовки. І все. Ну, а якщо мені добре, нормально, чому не сидіть, чому не лікуватися таким чином? Так, звісно, да. Сьогодні Альона прийшла до мене, купила там собі якогось смаколика до кави і сидить їсть при мені. Ну, як ви думаєте, я ж жива людина, мені теж наче хочеться. Ну, нічого, перетерпіла, водички попила і все добре. І все прекрасно.
Так що це такі справи по проголодування. Ну, вже другі сутки, ось, чи другий день ось підходить до кінця. На вулиці так гарно, я б це наче ще пішла б гуляти. Ну, вже сьогодні нагулялась, в принципі, находилася, то не буду йти. І так що вітаю вас всіх, моїх глядачів, вітаю ще раз святом. Дякую всім, хто привітав мене. Всім вам всього самого-самого найкращого. І я буду на сьогодні з вами прощатися. Всім пока-пока. Люблю, цілую, обнімаю.